В 10-му індустріальному інституті розпочала свою роботу регіональна науково-практична конференція. За словами директора закладу Світлани Лисенко, мета – дводенний днів науки – залучення до наукової роботи студентської та учнівської молоді. Індустріальний інститут долучається до цього загальнодержавного українського свята студентськими роботами, результатами і здобутками своїх науковців. Відкрив дводенну конференцію проректор з наукової роботи ДОННТУ, доктор технічних наук Євген Башков, який є не тільки постійним учасником науково-популярних заходів, а й їх організатором. Я сподіваюся, ви всі розумієте роль науки в житті суспільства, в житті держави. Тільки використання результатів науки дозволяє поліпшити соціально-економічне положення країни. Я сподіваюся, що участь в таких днях науки молоді, в першу чергу молоді, дасть їм можливість отримати нові знання, дасть їм можливість зрозуміти нове направлення в науці, підтримати ці направлення, ну і, я сподіваюся, отримати хороші научні результати. А ось розпочати пленарне засідання вирішили з приємного. На свято вперше завітали покровські можновладці і не з порожніми руками. Ми дуже пишаємося тим, що в нашому місті розташований і успішно функціонує вищий навчальний заклад. Це є і центром ідей нових, і утворенням кадрового потенціалу нашого міста. Ми дуже приємно, що ви маєте такі результати у науці. А ще більш приємно, що долучаються до цього і старшокласники нашого міста, і близлежащих населених пунктів. Ми дуже втішені тим, що і Покровська міська влада долучається до таких наукових заходів. Сьогодні вперше від Покровської міської влади було вручено подарунки і призи переможцям інженерної школи. Ми сподіваємося на подальше плідне співробітництво. Цьогоріч за ініціативою Індустріального інституту у Покровську проходив конкурс 3D-графічних зображень, в якому активну участь взяли школярі. І авторам найцікавіших та найкреативніших дизайнерських робіт секретар міської ради вручила подарунки. Особливим подарунком відзначила Ірина Сущенка і студентку першого курсу магістратури Ірини Чорнокнижну, яка на всеукраїнській науковій конференції посіла друге місце. Конечно, было очень приятно, что я заняла второе место. За это большое спасибо моему преподавателю Рязанцеву Николаю Александровичу. Благодаря ему были достигнуты такие победы, вершины. И большое спасибо городским властям, что также это оценили. Студенти та викладачі інституту намагаються включити до Днів науки щось новеньке. І цьогоріч для школярів підготували інтелектуальний квест. Коли треба запустити діодну лампочку без використання струму електричного, там такий секретик відкрию, буде використовуватися картопля. Також завдання є запустити мотор без використання також електричного струму. Ще ми їх сьогодні заведемо в лабораторію, ми її назвали пекельних машин. Це там є шахти обладнання, і вони мають відповісти на деякі запитання, щоб запустити це шахтне обладнання. Дітлахи виявилися досить кмітливими. Загадки відгадували швидко і завдання виконували теж відмінно. Гарит? Молодці. Оказується, в картошці є електричність. Ну, довольно таки цікаво, тому що я не знала, що від картошки можна добути електричність, і да, цікаво. У той час, як школярі долучалися до цікавого світу наук, студенти розпочали роботи у секціях та представляли на розсуд докторів та кандидатів наук свої напрацювання.